Так, добрий день усім глядачам, хто приєднався до нас сьогодні. Мене звати Анна, і я займаюся піаром у компанії Airbook. Airbook – це платформа для вчителів та шкіл, яка дозволяє створювати або обирати готові уроки. Щодо наших останніх оновлень, зараз ми запрошуємо вас реєструватися на нашу демо-презентацію від Airbook. Airbook зараз проводить такі презентації, на яку ви можете легко зареєструватися, щоб дізнатися про функції нашої системи. В описі під відео буде посилання, де ви можете обирати зручний день та час. Що ви дізнаєтесь на демо-презентації? Вам зроблять огляд нових функцій та можливостей від Airbook. Ви зрозумієте, як ефективно використовувати нашу систему для покращення навчального процесу. Вам також дадуть відповіді на ваші запитання від наших експертів. Як записатися? Скануйте QR-код. Він з'явиться в описі під відео або зараз біля спікера, і також наша команда буде надсилати посилання у чаті. Щодо спеціальних пропозицій, під час зустрічі ви отримаєте персональну знижку на підписку з усіма готовими навчальними матеріалами та інтерактивним контентом. Тож, запрошуємо вас реєструватися. Також ми активно ведемо телеграм-канал, на який ви також можете підписатися та слідкувати за всіми освітніми новинами. Тож, переходимо далі. Дякуємо, що виділили час та приєдналися до нас сьогодні. Спікером виступить Ірина Пахомов. Вона доцентка, кандидатка фізико-математичних наук, незалежна експертка з питань імерсивних технологій в освіті, освітніх платформ, ресурсів щодо реалізації змішаного навчання та наша амбасадорка Airbook. Сьогоднішній вебінар присвячений темі «Проактивний педагог. Досліджуємо штучний інтелект». Пані Ірина, я передаю вам слово. Дякую. Дуже рада запрошенню, дуже рада бути присутні. І вітаю кожного, що ви знайшли час і приєдналися до прямої трансляції, до цього вебінару. І я бачу багато коментарів вже, тож будемо багато привітань, то будемо починати. Так. Добре. Бачите екранчик? Чи все добре? Так, усе добре. Підкажіть мені, будь ласка, все. Чи з'явилася презентація? Так, все добре. Супер. Тож, наша сьогоднішня зустріч «Проактивний педагог. Досліджуємо штучний інтелект». Мені б хотілося розказати про, власне, такий міні-проєкт. І познайомимося трішечки, що таке проєкт «Проактивний педагог», який закладено цілі в цей проєкт. А далі поговоримо трішки по інструментам штучного інтелекту, які я називаю вчительська скарбничка, і надам практичні кейси, які безпосередньо були використані нами за часи роботи штучного інтелекту. Мені дуже цікаво почати з такого питання, наскільки ця аудиторія користується інструментами штучного інтелекту. Напишіть, будь ласка, у коментарях в чаті, які інструменти ви використовуєте або взагалі не використовуєте інструменти штучного інтелекту в освітньому процесі. Поки ви пишете свої відповіді, ми трішечки познайомимося. У мене є невеличкий блог «Сучасні технології в освіті», де я публікую моменти, які самостійно я розібрала, і якщо вони мають якийсь позитивний напрямок, то ці покликання, посилання, ідеї, все це публікується на цьому блозі. Також є сторінка Facebook Education,
група Telegram Education Пахомова, і усі, скажімо так, публікації більш серйозної направленості, такої наукової, викладено на в мережі ResearchGate. І можна це все подивитися. Ми живемо зараз в новий такий час, час нових технологій, і зараз вже рік, як з нами штучний інтелект. З одного боку, це великий потенціал для покращення освіти, з іншого боку, ми розуміємо, що це є великі ризики. Як це може допомогти? Ну, це може персоналізувати навчання. Ми можемо створити траєкторію освітню індивідуально. Ми можемо аналізувати результати навчання, і це буде заощаджувати наш час. Ми можемо зробити новітні навчальні матеріали. Але також нам потрібно усвідомлювати і ті ризики, які ми будемо мати завдяки наявності цієї технології. Ця презентація буде вам надана у вільному доступі. Ви можете переходити за усіма посиланнями. І головне, така сторінка, яка зроблена на блозі, це зібрано усі зустрічі, онлайн-зустрічі «Проактивний педагог. Досліджуємо штучний інтелект». Це невелика група викладачів, які приходять суботні, у нас такий клуб зустріч, і ми намагаємося поділитися, якими інструментами ми вже користувалися. Тож цей проєкт, його основна така мета – це провести всебічне дослідження вже існуючих інструментів штучного інтелекту, оцінити їх ефективність, доступність та етичні аспекти. Також організувати онлайн-зустрічі. Все це безкоштовно для освітян, хто дійсно зацікавлений в цій технології, хто прагне використовувати або вже використовує і знайомиться з новими інструментами. І для того, щоб ми могли поділитися власними знаннями, власними практичними результатами. А також наступний крок, як я планую, це створення таких практичних кейсів або інструкцій для пересічного викладача або вчителя, щоб під рукою було, як заощадити свій час в тому чи іншому напрямку для підготовки до занять і або розробки власних дидактичних матеріалів. Тож, ось тут активне посилання на телеграм-групу. Ця телеграм-група, де приєднані активні педагоги, які би хотіли приєднатися до цих онлайн-зустрічей. І кожної п'ятниці я публікую покликання на зустріч, яка відбувається по суботах. Так, ну і я вже бачу у ваших відповідей, що аудиторія досить вже продвинута і використовує багато хто. І бачу Леонардо, ChatGPT, Gemini, Gamma App і, ну, Canva, Animated Drawings. Бачу, що багато інструментів ви вже опанували. Але є також відповіді, що тільки хтось прагне познайомитися з цією чи іншою інструментом. Давайте перейдемо безпосередньо, які, на мій погляд, що кожному вчителю, незалежно від того, який предмет викладає, буде корисні певні інструменти. І от на цій сторінці є публікація, де було проаналізовано і практично перевірено деякі інструменти, які допомагають в створенні презентації. Так. Давайте ми з вами, я вже бачила, що тут Gamma App багато хто використовує, ми подивимося, як цей інструмент Gamma App
допомагає створювати презентації. Ми переходимо на сторінку цього ресурсу Gamma App, створити нову презентацію. Можна створити за текстом, можна створити за запитом, можна імпортувати свій файл. Ну, найрозповсюдженіше це створити за запитом. Ось тут 8 слайдів, наприклад. Ми обираємо мову українську, підтримує, і прописуємо, ну, наприклад, правила поведінки на літніх канікулах для дітей з 7-15 років. І після того ми маємо на кожному, ну, назву кожного слайду. Так, вступ, важливість правил поведінки, безпека на вулиці, обережність у спілкуванні з незнайомцями, відповідальне ставлення до власного здоров'я, дбайливе ставлення до природи, повага до старших, організація корисного дозвілля і висновки. Так. Добре. Можемо додати ще одну, або ми можемо зробити генерацію, можемо як взяти і скоригувати, ну, тут видалити щось, або додати. Або додати певну картку, наприклад. Так. І далі ми натискаємо «Створити». Можемо шукати, картинки ми можемо робити або шукати, або робити. Так. Коштовна версія. І ми створюємо. Так, не бачу я кнопочку. Так, і 40 кредитів буде забиратися за кожне створення цієї презентації. Також ми можемо обрати будь-який шаблон цієї презентації і можемо створити. Ось, і ми бачимо, що формується ця презентація. Так, всіх вітаю. Бачу, досліджували Суну. Суна мені дуже сподобалася. Так. Ну і далі можна вносити вже зміни в готову презентацію. Додавати картинки, генерувати самостійно. Зараз тут не всі картинки ще завантажилися, але ось ми бачимо створену презентацію, яку ми можемо потім змінити те, що нас не задовольняє. Так, добре. Далі вже було тут, я читала у коментарях про ресурс, що хтось досліджував Suno. Цей ресурс – інструмент штучного інтелекту, який дозволяє створювати пісенні композиції. І ці пісенні композиції можна створювати за власним текстом, або можна вставляти текст вже поета, і сама мережа створює пісенну композицію за таким запитом. Ну, я хотіла би продемонструвати, чи буде чутний звук. Це я не перевірила. Ось Леся Українка, її віршик вишеньки. Чи чутно звук? Там блискують черешеньки, блискуть зелененькі,
Черешеньки покритлочі, діточкам маленьким, дівчаточкою, хлоп'яточком, і деревцем скачуть, простягають рученя, та там мало не плачуть. Раді пишуть з'їсти, та високо лісти. Чи чутно було звук? Так. Дякую. І на YouTube-каналі можна подивитися, я викладала Сусюру, я люблю Україну, вірш, і деякі ще композиції, які були створені штучним інтелектом. Як це зробити? І навіть певні, ну, тип музики, стиль музики, можна подивитися ці запити у публікаціях. Якщо ви відкриваєте, в залежності від того, який ви темп бажаєте задати, то можете подивитися і створити власні композиції. Можливо, запропонувати учням це створити. І на мій погляд, ну, наприклад, коли я працювала з певним віршиком, я пробувала декілька варіантів композиції, прослуховувала, і можу сказати, що наприкінці роботи я вже цей вірш знала на пам'ять. То, можливо, такий тип роботи буде стимулювати. Дякую, буде стимулювати учнів вчити із більшим захопленням. Так. Добре, продовжуємо. Наступний практичний кейс, що мені здається досить непогано працює, це створення на різні тематики власні розмальовки. Ну, наприклад, було створено штучним інтелектом, це від Microsoft, але він під'єднаний до DALL-E, ця мережа, і створення досить непоганих власних розмальовок. Якщо ми перейдемо на цю, як створити власні розмальовки. І ми бачимо, що оці розмальовки, тут написано запит, оцей запит – ресурс, відкриваємо ресурс, давайте створимо разом. Наприклад, я копіюю цей запит. Я відкриваю цей ресурс. Далі мені потрібно написати цей запит. Кожного дня у нас тут є 15 швидких генерацій, і потрібно створити. Ми чекаємо. Головне, щоб ви прописали a coloring page, тобто розмальовка. Ну, ось ми бачимо, зараз я збільшу, ось такі розмальовки. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи корисно, чи бачите ви дійсно використання такого інструменту з таким запитом. На мій погляд, то можна створити розмальовки по певному запиту і не шукати, це буде набагато швидше, і це будуть розмальовки, які ще діти ніколи не бачили. Тобто те, що штучний інтелект згенерував, і це ну, унікальні, можна так сказати. Так. Знову ж таки, як це працює? Натискаєте на посилання, вас переносить на сторінку. На сторінці є сам цей ресурс, є запити, які ви можете копіювати, але, в принципі, ви зрозумієте, як воно працює, ви можете вже змінювати цей запит, і все буде, відсортовуєте, що вам буде потрібно, що вам не дуже потрібно. Так. І що я хочу, щоб зараз ми з вами спробували? Ми з вами спробували згенерувати за допомогою штучного інтелекту ваш
настрій, тобто малюнок такий, який відображає ваш настрій. Що для цього потрібно? Для цього потрібно перейти на оцю дошку Padlet. Зараз я до неї перейду. Я так думаю. Так, ресурсу можна в чатик. В чатик навіть ціла презентація є. Зараз буде ще, я думаю, вже було посилання на цю презентацію, і в цій презентації всі ресурси активні. Так, оце зараз Padlet, це дошка. Цю дошку я приготувала готувала багато місяців. Більше, ніж півроку, що сюди входить? Сюди входять усі ресурси і усі, не знаю, практичні кейси, які ми досліджували з викладачами протягом всього нашого проєкту. Дивіться, ось тут сам проєкт і ця група Telegram, де безпосередньо є покликання на суботню зустріч. Далі. Відеозустрічі. Ну, тут всі зустрічі, які ми провели і які інструменти досліджували. Далі скарбничка ресурсів штучного інтелекту. І тут вже в цій скарбничці можна безпосередньо, що вас цікавить. Ну, наприклад, онлайн-сервіс для створення тестів. Можна відкрити, і там буде вже буде ресурс, його покликання і результати, тобто те, що цей ресурс робить. І тут кожен може вибрати для себе, чому так краще, мені здається. Ви викладаєте різні предмети. Кожен займається штучним дослідженням штучного інтелекту на різному етапі. Хтось тільки знайомиться, комусь вже це знайоме і цікавить більш якесь глибше занурення в ці інструменти. То кожен може в своєму темпі дивитися і розбиратися. Ось тут ідея уроків, сама була ідея, щоб вчителі писали їх доробки, так? Що вони використали, що вони зробили. Ну, на жаль, так не пішла ця колонка, і теж тут ці ідеї, теж, що ми розробляли, і те, що написано на блозі. Але ідея була така, щоб створити, щоб кожен скинув якесь своє посиланнячко, а ми потім дивилися, і тут можна додавати коментарі, комунікувати, відповідати, питати. Тобто така, ну я не знаю, як сказати, така сторінка для того, щоб все було під рукою і можна було використовувати. Тут невеличкі інструкції. Ну, більш детальніше ми писали ці інструкції по Леонардо. То деякі таких на 4-5 хвилинок відео, як працювати з зображенням в Леонардо. Подобається мені дуже цей ресурс для створення зображень. Ось, і записали ми декілька таких уроків. Так ось, що мені б хотілося, щоб зараз з вами, коли колонка «Мій настрій», коли ми натискаємо на «Мій настрій», так, і тут у нас є «Я не вмію малювати». Тобто, ще раз я покажу, дивіться, «Мій настрій», натискаємо, і ось тут я не вмію малювати. Якщо ми тут напишемо англійською мовою «мій настрій», ну, наприклад, мене сердечко в небі. Так? Так, вибачте. І потрібно натиснути Enter. То обираємо певний такий, ну, що нам подобається.
Не знаю, мені тут Харків нагадується картинка. Так. Можна прописати. Так, наприклад. Я не пробувала писати, питають, можна писати українською. Ну, давайте подивимося, чи буде працювати. Або це не питання, або це, можливо, і можна писати зараз. Деякі ресурси розуміють українську мову, а деякі не дуже розуміють. Ну, ось бачимо, да, тут є варіанти, але якщо англійською запит, то 4 варіанти було точно серденько. А тут ми бачимо, то розумію щось, але краще, я думаю, писати англійською мовою. Ось, і в мене таке проханнячко, що ось додайте, будь ласочка, власний настрій, і щоб картинка була згенерована за допомогою штучного інтелекту. Такий вид генерації картинок можна, я думаю, використовувати для того, щоб провести рефлексію. Так, ну, бачимо. Ось такий цікавий ми бачимо. Курчатка. Картинки за номерами. Супер. Соняшний. Так, ну, дівчаток генерували. Так. Ну, ось, скажімо, для чого так я планувала поділитися? Мені дуже хотілося, щоб можна було надати доступ до колекції інструментів, які дійсно працюють. Тобто вони перевірені і більшість з них в повному форматі можуть бути використовуватися. Тобто кожного дня йде до поповнення. Тобто платні інструменти, тільки, наприклад, платні ми взагалі не розглядаємо, можливо, вони кращі, але ми не розглядали, а ті, які умовно безкоштовні, тобто є можливість їх використовувати у безкоштовному тарифі, і вони надають результати. На такі інструменти було зроблено акцент, які ми в нашу колекцію розмістили і використовували, перевіряли і досліджували. Ну, а далі давайте я готова відповісти на ваші запитання, тому що, о, які гарні картинки. Літній дощик. Так. І веселка. Так, дуже рада вас читати, пані Ірино. Я пишаюся тим, що ви заходите, дивитесь, і мені дуже-дуже приємно, що це корисно, що ви користуєтесь. Так, пані Оксана, дякую за ваш відгук.
Дуже приємно, коли твоя робота знаходить читача, і що це. Дуже дякую, пані Марія, Тетяно, пані Олено. З вами усіма мені дуже-дуже приємно. Можливо, я когось не бачила вживу, але мені дуже приємно працювати. І я відчуваю, що ви поряд зі мною. Так, можливо, в мене немає, як то кажуть, довгого такого монологу, але мені дуже подобаються діалоги. І якщо на урок, з математикою штучний інтелект, я не можу порекомендувати, тому що математика – це точна наука, і якщо дається певний процент правильно розв'язаних задач, то я вважаю, що таким інструментом користуватися не можна. Навіть якщо 90%, а 10% неправильно, то ні. Ну, поки я не зустрічала так, що можна використовувати. І так, ми в майбутньому, я думаю, ми дочекаємося чогось такого. Можливо, я щось не знаю, можливо, щось з'явилося вже. Дякую, пані Наталя, що підписані і читаєте добре. Так, найголовніше, мета моя стоїть зекономити дорогоцінний наш час. Це по-перше. І якщо ми можемо щось завдяки штучному інтелекту перекласти рутинну роботу, ну, особливо звіти, я вважаю, ChatGPT, якщо у вас є певний звіт, ви можете взяти, завантажити PDF-документ. Зараз з'явилася ця функція, що ChatGPT, нова версія його, може аналізувати PDF-документи. Ви завантажуєте і створюєте звіт з певними змінами. Ну, так, ще це не структуровані такі рекомендації використання штучного інтелекту в навчальних закладах. Ми тільки досліджуємо, робимо перші кроки. Пані Оксано, дякую за ваш відгук. Намагаємося знайти, яку користь більше приносить штучний інтелект. Зрозуміло, що ми маємо негативні фактори, але ми на це не фокусуємося. Чому? Тому що нам потрібно жити з цією технологією, тому що нам потрібно розуміти, що наші студенти і наші учні будуть її використовувати. І нам потрібно бути більш впевненішим в цій технології, ніж наші студенти або ми самі. Таке в мене враження, і ми не змінимо нічого. Вона прийшла в наше життя, і ми з цим будемо жити. Ось, тож, я вважаю, що у нас немає іншого шляху, як інтеграції штучного інтелекту в освіту і розуміння усіх ризиків. Особливо, мені здається, для інклюзивного навчання, можливо, можна досить широко використовувати штучний інтелект. Тож я запрошую усіх небайдужих, давайте разом досліджувати, давайте розглядати нові можливості, давайте долати виклики і створювати щось цікаве і корисне для нашого суспільства. Ось. Які є питаннячка, я буду рада відповісти. Так. Дуже дякуємо вам, пані Ірина, за таку цікаву інформацію. Ми будемо чекати на ваше питання у чаті. Ви можете все це писати під нашою трансляцією. А поки ми чекаємо на питання, даємо вам трішки часу. Я нагадую, що зараз Airbook проводить демо-презентації, і зараз біля спікера з'явився QR-код, за яким ви можете легко перейти та зареєструватися на демо-презентації.
презентацію. Що ви саме дізнаєтесь з цієї презентації? Це огляд основних функцій та можливостей AirBook, як ефективно використовувати нашу систему для покращення навчального процесу. А головне, це як ви зможете зекономити свій час, бо в нас є багато готових уроків. І також наші експерти дадуть вам відповідь на всі ваші запитання. Так, а я переходжу зараз до чату, щоб подивитися, чи є питання. Так, я бачу питаннячка, чи досліджували Містраль. Так, у нас є один випуск, ми дивилися роботу ChatGPT, Містраль, Gemini, порівнювали. Ну, залежить від запиту, а якщо три використовувати, якщо від паралельно платформи з одним і тим же запитом, то можна знайти щось, що додає одна чи інша мережа, інструмент штучного інтелекту. Так, але я користуюся постійно чатом GPT, тому що, можливо, він перший, і ми звикаємо до розташування, до. Якщо знайома територія, то почуваємося більш комфортним. Так. І... Дуже дякуємо вам. Я просто бачу, що більше запитань немає у чаті. Тоді я вважаю, що ми можемо завершувати цей вебінар. Я хочу побажати усім гарного настрою, гарного вечора та мирного неба. Так, дякую вам, пані Ірина. Дякую за те, що прийшли, дякую за запрошення. Всіх обіймаю, тримаємося. Бережіть себе, бережіть родину. Вітаємо в AirBook. AirBook допоможе вам суттєво скоротити час на підготовку до уроків, адже пропонує сотні готових уроків та тисячі